У травні на Придніпровській залізниці зростуть тарифи на приміські пасажирські перевезення. Як повідомляють у прес-службі «Укрзалізниці», причиною змін у тарифах стало значне зростання вартості електроенергії, паливно-мастильних та комплектуючих матеріалів, а також плати за користування землею. Усе це зумовило загальне подорожчання процесу утримання рухомого складу та залізничної інфраструктури. Вартість проїзду в електропоїздах коливатиметься від 8 до 70 гривень. Питання підвищення тарифів узгоджено з місцевими органами самоврядування.